Привіт, мене звуть Денис Бігус, в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші», але сьогодні в нас не буде корупції. Тому що подумайте, яка може бути корупція, коли твій головний герой – Юлія Володимирівна Тимошенко. Людина, яка повністю присвятила себе служінню народу України. Людина, яка сама не має нічого. Нічогісінько. І якби не родичі, якби не чоловік з незадекларованим бізнесом, тітка з будинком в Конча-Заспі, зять з банком та землею, Юлії Володимирівні навіть не вистачило б на оренду Мерседесу. І це попри славетне бізнесово-газове минуле, яке розчинилось невідомо куди. Огляд надбань і втрат Тимошенко робила Мар'яна Мотрунич. Я жила і працювала для вас. У мене немає приватизованих на свою користь заводів, електростанцій, земель, корисних копалин, державних дач. Все, що має держава, я ставила на службу вам, а не крадіям від політики. Юлія Тимошенко – марафонець української політики на 20 років забігу. Депутатка протягом 6 скликань. Один раз віце-прем'єр-міністр і двічі прем'єр-міністр. Юля! Юля! Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає, Юля. Нова політична епоха Тимошенко розпочалася після виходу з колонії у розпал Революції Гідності. Її новий образ і стиль життя – простий і близький до народу. Захищає селян, бореться з підвищенням тарифів для населення і підтримує фізичну форму. Так, ну, по-перше, я хочу закликати всіх, у кого є натхнення, бажання, от ранок починати з того, щоб пробігти трошечки. У нинішньої скромної Юлії Володимирівни скромні декларації про доходи. Ну, ви знаєте, що коли я перший крок зробила в політику, я відмовилася від будь-якого бізнесу, тому що я вважаю, що бізнес і політика не сумісні. І вони не можуть бути сумісні, тому що це конфлікт інтересів. Щоб уникнення конфлікту інтересів не зробило життя Тимошенко аж занадто скромним, бізнес поклали на родичів лідерки партії. У 2015 році Юлія Володимирівна зазначила, що її чоловік Олександр – власник 9 українських фірм. Бізнес різноплановий – від розведення птиці до виготовлення парфумів. А от у 2016 році Тимошенко вказала тільки 2 фірми чоловіка, а інші компанії переоформили. Олександр Тимошенко має давню бізнес-історію в Чехії і мешкає там з початку 2000-х років. Насправді Олександр Тимошенко для Чехії людина не нова. Ще 12 років тому він придбав ось цей будинок в елітному мікрорайоні під назвою Лідіче. Однак не весь бізнес чоловіка лідерка партії відкриває і чеську нерухомість в деклараціях не вказує. Запит щодо нерухомості в Чехії, чому ви не задекларували? І перелік... У мене все задекларовано. За декларацією Тимошенко, останній рік приніс її чоловіку прибуток у 2 мільйони 770 тисяч гривень, майже 2 мільйони в банках та готівкові збереження, а от самої партійної лідерки з усіх доходів лише зарплатня та, звісно ж, заощадження. Власної нерухомості – жодного квадратного метра, власного транспорту – лише власні ноги. Прекрасна природа. Знаєте, це надихає, дає можливість побути наодинці з собою, осмислити, спланувати весь день, проаналізувати попередній і набратися великої енергії. Їздить Тимошенко на партійному мерседесі С-600. Авто зареєстроване на фірму, яка веде до чеської компанії Олександра Тимошенка. Партія платить за оренду мерседеса за рік користування 260 тисяч гривень. Охорону забезпечує лідерці партії теж партія. Там всього 2 людини, оплачує їх партія. Проте в партійному звіті і згадки нема про сек'юріті. Тому що все корумповано. Живе Юлія Володимирівна в епіцентрі непростого життя в Конча-Заспі. Орендує будинок на 600 квадратних метрів у своєї двоюрідної сестри. Поруч оселились екс-нардеп від б'юту Микола Ковзель.
Бізнесмен і депутат від Нарфронту В'ячеслав Костянтиновський. Віднедавна сусідом Юлії Володимирівни став і опоблоківець Вадим Новинський, який викупив маєток голови Волинської облради Ігоря Палиці. Кожна людина в Україні знає, що її родина стала біднішою, що вона сьогодні не захищена від бандитизму. Забезпечують життя голові партії, родичі, однопартійці. Земля під будинком не Тимошенко. У власності двоюрідної сестри Тетяни Шарапової та тітки Юлії Володимирівни Антоніни Ульяхіної, голови Дніпропетровської батьківщини. На тітку зареєстрований іще один будинок у Конча-Заспі, в якому, за даними ЗМІ, мешкає донька Тимошенко – Євгенія. Крім будинків в Козині, в Ульяхіної маєток на понад 1000 квадратних метрів в Дніпрі та земля в Київській області. Не дозволимо нас переслідувати і катувати. Бо якщо попуститися сьогодні, завтрашнього дня вже не буде ні в кого з нас. Село Рославичі під Києвом. Саме тут з десяток земельних ділянок належить Антоніні і Валерію Ульяхіним, тітці та дядьку Юлії Тимошенко. Їхні землі з цільовим призначенням і для забудови, і присадибні ділянки, і для ведення сільського господарства. Та ще 10 років тому родичі Юлії Володимирівни оформили тут землю, загалом 6 гектарів. Та найбільший землевласник у родині – зять Тимошенко, банкір Артур Чечоткін. Рік тому власник Укрбудінвестбанку Чечоткін викупив у депутата Б'ютівця Власенка 25 соток у селі Великі Дмитровичі за 7,5 мільйонів гривень. Також йому належать 40 гектарів землі по Одеській трасі. Цільове призначення цих земель – під комерційну забудову. Але, як ми бачимо, Артур Чечоткін поки що віддає перевагу сільському господарству і вирощує тут кукурудзу. Сама Тимошенко не володіє жодною соткою землі. Нині вона категорично проти її продажу. Якщо тільки ми допустимо прийняття закону про розпродаж сільськогосподарської землі, вважайте, ми забрали у України найбільший, найвагоміший, найважливіший ресурс нашого відродження і становлення. Хоча це зараз. 10 років тому, під час свого прем'єрства, Юлія Володимирівна, навпаки, була категорично за вільний ринок сільгоспземель. Кабмін під її керівництвом вніс законопроект, в якому землю дозволили продавати навіть іноземцям. Але це було раніше, а тепер… Ми почули не просто біль. Ми почули страх від аграріїв і навіть паніку. Тому що насправді не все так просто. Всупереч 13 статті Конституції України, де дуже чітко написано, що земля є власністю українського народу. І ніхто не має права дерибанити цю сільськогосподарську землю так, як вони вважають за потрібне. А тепер усе інакше. Інакше. Просто навпаки. Це найефектніший кульбіт пані Тимошенко останнього часу, як на мене. Адже побудувати свою передвиборчу кампанію на яскравій боротьбі з тим, що ти сам нещодавно і активно просував, це не кожен зможе, на щастя. Однак, ми ж про гроші. У прибутках родини Тимошенко є одне цікаве протиріччя. Доки Юлія Володимирівна з усіх сил бореться за те, щоб не було бідних, її чоловік отримує мільйони із бізнесу, який, власне, на бідних і будується. Чим гірше в країні, тим краще справи в ломбардах. Обсяг виданих кредитів зріс у 2 рази. А які документи потрібні про себе? Паспорт, ідентифікаційний. А без них ніяк, так? Ну, смотря як. Якщо ви здаєте на совсем і не будете забирати, то я можу оформити її на вас. А це взагалі напівкримінальний бізнес, я вважаю, який кришують контролюючі структури.
Ломбарди – найнижчий рівень кредитування. Місце, куди звертаються, коли інших варіантів не залишилось. Впорядкувати цей ринок Юлія Тимошенко намагалася ще 2008 року, коли очолювала уряд. Проте її закон про ломбарди так і не прийняли. Зараз є закон профілюючий, це є закон про фінансові послуги, є положення про ломбардську діяльність, а законопроектом пропонують об'єднати все в один закон. За офіційними даними, за минулий рік загальний оборот ломбардів склав 16 мільярдів гривень. Цьогоріч, за прогнозами Національної комісії з фінансових послуг, сягне 20 мільярдів гривень. Сьогодні це дуже активно розвиваючийся ринок, який загальна ситуація в економіці, платоспроможність населення. Для того, щоб відкрити ломбард, потрібно зареєструвати компанію із статутним капіталом не менше 500 000 гривень і отримати ліцензію в Нацкомфінпослуг. За результатами отриманих документів, Нацкомфінпослуг приймає рішення протягом 10 робочих днів, в цей період закон так визначає, або відмова у видачі ліцензії, або у видачі ліцензії. Після отримання ліцензії можна починати працювати. Станом на сьогодні в Україні понад 450 ліцензованих ломбардів чекають на своїх клієнтів. Якщо в кишенях зовсім порожньо, то час діставати бабусині прикраси і нести в ломбард. Ледь не на кожному кроці поруч з метро біля ринків у спальних районах міста вивіска і реклама швидких кредитів. Попит величезний по всій країні – 6 тисяч відділень. Ще з 90-х найпопулярніша в ломбардах – ювелірка. Власне, саме так ломбарди і починали працювати. Пройшли весь путь от таких небольших точок, которые в основном функционировали возле ювелирных магазинов, да, ну, которые, в принципе, помогали больше ювелирному бизнесу иметь товарооборот. Да. Вот, то есть люди приносили ненужные изделия, соответственно, можно было это все в ювелирном бизнесе использовать. У ломбарді вас зустріне оцінювач. Експерт спочатку огляне предмет. Якщо виріб з дорогоцінних металів, то його перевірять на пробу, зважать, порахують вартість і озвучать ціну. При собі необхідно мати тільки паспорт та ідентифікаційний код. Процедура тривалістю 5 хвилин. І ось у вас на руках такі потрібні кошти. 2008 рік став ключовим для ломбардного ринку. Тоді через фінансову кризу банки обмежили кредитування. Через це ломбарди стали лідерами в мікрокредитуванні. 2008 року сеть і нашого ломбарда, і основних крупних конкурентів, ігроків, звісно, більше розвилися як кредитні організації, оскільки дійсно була потребність в швидких, небольших кредитах, які зберігаються на сьогодні. Сьогодні є попит на ці послуги з боку населення, тому сюди прийшли і не тільки фінансисти, а й підприємці, які побачили, що в цьому є певні можливості заробити. Законопроект Тимошенко про ломбарди Верховна Рада розглядала 6 років і врешті у 2014-му відхилила. Законотворчу ініціативу Юлії Володимирівни підхопили інші нардепи. Цей ринок постійно зростає. Чим гірше в країні, тим краще справи в ломбардах. Спочатку ломбарди об'єднали народних обранців – порошенківця Романа Романюка із нарфронтівцем Максимом Поляковим. Вони разом подали законопроект про ломбарди. Потім і радикала Сергія Рибалко сфотографували за листування про ломбардний ринок. І згодом Рибалко вніс аналогічний законопроект з таким самим текстом. Сам Рибалко пояснює, задублювали проекти, щоб хоч один точно прийняли. Ми дійсно змінили назву для того, щоб зареєструвати, і щоб сьогодні вже ми не чекали, коли ми зареєструємо на цій сесії, і могли проголосувати в комітеті і отримати всі висновки. Чим гірші справи в країні, тим краще справи в ломбардах. Логічно. Однак, чим краще справи в ломбардах, тим краще справи в тих, хто мав би не робити гірше в країні. Два мільйони 400 тисяч гривень прибутку Олександр Тимошенко отримав від кіпрської компанії «Діафокс Консалтинг Лімітед». В Україні цій фірмі належить ломбард – дешева готівка. Працює переважно у столиці та Київській області. Має майже 20 відділень. Ми не торгівці акцій. І ми не політичний ломбард, який буде використовувати під час війни.
Ми патріоти, ми відповідальні і професійні люди. Такі слова Юлія Тимошенко виголосила восени 2015 року, коли ломбард під патронатом партії «Батьківщина» вже працював. Його заснували у квітні 2013-го. Спочатку ломбард називався «Сімейна скарбниця», та згодом назву довелося поміняти, бо такий бренд існує ще з початку 90-х. У нас дійсно відомий бренд на ломбардному ринку. У нас велика кількість клієнтів, які нас знають і довіряють. Тому новоутворені ломбарди намагаються копіювати наш логотип. Тип нашу назву. По мировій угоді ломбард погодився змінити назву. І нині він працює під новою вивіскою «Дешева готівка». І ломбард міцно закріпився в партійних лавах. В цій будівлі два поверхи приймальні наближеного до Тимошенко однопартійця Сергія Власенка. Тут же офіс обласної організації «Батьківщина». І десь за цими табличками і центральний офіс ломбарду. На умець. Зверніть четвертий етаж, жду розповідь. Батьківщина скрізь. Ми шукаємо 207-й офіс, скажіть, будь ласка, де він? 207-й, це ваш телетар. Наумець Наталя. Ну, так це ломбарда, де офіс? 207-й на вулиці там? Ну, кабінет, виходить? Да, нам. Центральний офіс, так. Да. Нам потрібно в центральній офісі. Так, зверніть в відділенні, хоча у дівчини, тому що я, наскільки я знаю, директора зараз немає. А це ваш центральний офіс 207? Ні, тобто не центральний офіс, це ломбардне відділення. Ну так. Ну, в цій будівлі. Цікаво, там просто нікого не знайшли. А потім партійні працівники геть заплутались і самі. Там у них є кабінет, але ніхто у вас з орендодателя не пустить. Гаразд, передайте мій запит, нехай зателефонуємо, просто знімаємо спочатку про ваші ломбарди. На запит директор ломбарду з офісу «Батьківщини» так і не відповів. Будівля, у якій прописалась «Батьківщина», Власенко і ломбард належить фірмі «Торговий дім Бондарів». У засновниках – помічники колишнього нардепа Б'ютівця, а нині – керівника Київської обласної «Батьківщини» Костянтина Бондарєва. Спроба поцікавитись у нього питанням ломбарду викликала неадекватну реакцію. Бондарєв турбує Костянтин Анатолійович, ви мені відсилали листа. Так, так. Мар'яна. Ви знаєте, ну дуже цікаве питання ви поставили, але ж я не можу вам жодних відповідей надати, тому що я орендую приміщення. Мені прийдеться повідомити про вашу професійну діяльність всіх ваших сусідів, а також всіх родичів. Вибачте, але я все зроблю, що ви проститутка. Далі там починається взагалі потік суцільного хамства. І на це можна було б очікувати від людини з біографією класичного рейдера 90-х. Від голови обласної організації Великої партії та екс-нардепа цього очікуєш, звісно, менше. Але, бачите, перша спеціальність з людиною назавжди. Жодних вибачень від пана Бондарєва ми не вимагаємо, їх не буде, там все зрозуміло, там мертві бджоли. Однак на реакцію партії і її лідера дуже очікуємо. Тільки, Юлія Володимирівна, будьте обережні. Як телефонуєте своєму підлеглому, одразу чітко себе ідентифікуйте, бо якщо не впізнає, почуєте про себе багато цікавого. Так, і насправді це логічно, що моя приймальня знаходиться в приміщенні, яке пов'язане з головою Київської обласної батьківщини. А ще дуже зручно, адже фірми, прописані в приймальні народного обранця, мають захист від раптових візитів правоохоронців. Приймальні нардепів такі ж недоторканні, як і самі депутати. Завдяки нардепу Власенку імунітет отримала низка інших фірм його однопартійця Бондарєва.
Тут прописаний і банк «Велес», і фірма «Велфін», яка займається онлайн-кредитами, і визначний постачальник наркотичних засобів «Укрфармгруп», яка виграла медичних тендерів на понад 100 мільйонів гривень, і, звісно, ломбард. Я точно не маю ніякого відношення до ломбарду. І моя приймальня точно не має ніякого відношення до ломбарду. Ці фірми можуть користуватись вашою табличкою? Ні, ну, повірте, це неможливо. Ми майже віримо нардепу, але окремого офісу ломбарду в цій будівлі ми так і не знайшли. Тут табличка з іменем нардепа від батьківщини Сергія Власенка, і інших варіантів просто нема. Саме за нею і ховається центральний офіс ломбарду «Дешева готівка». Насправді на Героя Севастополя 48 є великий бізнес-центр, і там є моя кімната, яка є приймальня народного депутата. А яка площа вашої приймальні там? Я не пам'ятаю, чесно. Ви щасливі люди, ви пам'ятаєте якісь речі, ви вишуковуєте якісь фірми, які в цьому будинку, а я б не знаю цього. Яка площа вашої приймальні? Може, згадаєте? Ще раз, одна кімната, дві? Ну, декілька кімнат у мене декілька там, кімнат. Так, звичайно, так. Публічно, звісно, лідерка батьківщини прописку бізнесу у приймальнях нардепів вважає конфліктом інтересів. Бізнес і політика не сумісні. І вони не можуть бути сумісні, тому що це конфлікт інтересів. В тому числі для вищих посадових осіб держави, як і для депутатів, це недопустимо. І тому я вважаю, що не можуть реєструвати приймальні депутати в своїх бізнес-офісах. І взагалі у депутатів не може бути бізнес-офісів, так само, як і у вищого керівництва держави. Втім, публічна позиція Тимошенко не надто впливає ані на те, що в офісі її довіреного депутата прописався ломбард, ані на те, що гроші від діяльності цього ломбарду отримує її чоловік. А що це за компанія, поясніть, будь ласка? Я думаю, що це у чоловіка треба запитати, я бізнесом не займаюся. А можливо, ви знаєте, хто власник дешевого ломбардів? Не знаю. То я вперше від вас чую цю назву. Контролюючий орган ломбардів мав би знати головного акціонера ломбарду. Згідно з законом, його мають прописувати в назві. Компанія британська, наприклад, чи кіпрська, вона ж просто назва, як потрібно брати витяг, а там номінальний власник, і ми не бачимо кінцевого бенефіцієнта. Да, да. Тут є проблема щодо кінцевих. У кіпрському реєстрі власником компанії Diafox Consulting Limited значиться Артеміус Стилянов. Його ім'я фігурує ще у понад десятках інших фірм. Імені справжнього власника ми не бачимо, але окрім ломбарду в офісі батьківщини, на цю компанію припадає ще й активний експорт сільгосппродукції інших фірм з орбіти б'ютівця Бондарєва. І саме ця компанія сплатила понад 2 мільйони гривень чоловіку лідера б'ют. Народний депутат Тимошенко активно прагне нормалізувати сферу ломбардів. Нормалізувати її дійсно необхідно. Почати можна з найближчого до б'юту ломбарду. Це сережки. Вони коштують 4 тисячі гривень. Для того, щоб здати їх в ломбард, необхідно себе ідентифікувати, тобто показати там документи, для того, щоб в ломбарді переконались, сережки не крадені. Але це тільки в тому випадку, якщо вони дійсно хочуть про це знати. Ну, якщо на зовсім, то 900 гривень. А які документи потрібні при собі? Паспорт, ідентифікаційний. А без них ніяк, так? Ну, смотря як. Якщо ви здаєте на зовсім і не будете забирати, то я можу оформити її на вас. Якщо ви хочете забирати, ну, зрозуміло, що тоді на вас. Угу. А якщо оформити і все? Да. Можна без моїх документів? Ну, б'ютівський ломбард – поблажливий ломбард. Адже публічні заяви – публічними заявами. А щоб перерахувати кілька мільйонів чоловіку лідера партії, їх ще потрібно заробити. А на сьогодні все. Спілкуйтесь з нами у соцмережах, дивіться нас на Ютубі. Якщо маєте цікаву тему, пишіть нам на електронну пошту. В телеефірі побачимось вже за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі!